Сьогодні я копаю другий день і другий раз в цьому році. Ось тут берегову лінію, тут позамерзало ще, тверда земля як камінь, сніг лежить. Але я перевіряю участочки оці. Це ще тільки з давніх часів, що тут робилось. От ця берегова лінія подовбана мною. Лазив, де можна було. І ось що я накопав за сьогодні. Це моя добича. Так. Що це за монета, не знаю. Так. Погано видно. Ну, одну копійку видно. І 5 копійок. Зараз протримаю. Так. 79, 78. Ну, без різниці. Ну, от такий в мене улов сьогодні. Буде не по годах, а по цих числах. От. 20 копійок. Три копійки. Так. Наша ходячка 25. 96 рік 25 ходячка. 78 чітко видно. Це наша теж ходячка. Нікелева. Ні, це алюмінієва. Алюмінієва. І нікелева монетка. І ще 10 копійок наша ходячка. Це такий мій улов за сьогоднішній день. Це шмурдяк. Як завжди, пробки. Тоді ця ось кормушка. Пуговиця. Так видніше, краще, навіть. Видно. Так. Ні, ці вже я показував. Ось такий улов на сьогодні. І буду я пробивати їх аж в тому напрямку. Ліс, берегова лінія і далі по яру. Там корови пасуть, должно щось бути. По ту сторону буду роботи на ціле літо, цілу весну. І там яр довгелезний, метрів 700, корів пасуть. От і все.